Бог дарував нам добрий час бути в домі Його. Бог дарував нам добрий час мати спілкування навкруги Ісуса Христа. Господь зберіг нас до цього місця. Господь дав нам життя, дав нам сили бути на цьому місці і разом славити Його святе ім'я. Ми йдемо до молитви, і в основу нашої молитви хотів би покласти слово, яке записано в 145-му псалмі з першого вірша. Алілуя! Хвалі, душа моя Господа! Буду восхваляти Господа, доколі жив. Буду петь Богу моєму, доколі єсть. Не надійтесь на князей, на сына человеческого, в котором нет спасения. Выходит дух его, и он возвращается в землю свою. В тот день исчезают все помышления его. Блажен, кому помощник Бог Иаковлев, у кого надежда на Господа Бога его, сотворившего небо и землю, море и все, что в них, вечно хранящего верность, творящего суд обиженным, дающего хлеб алчущим. Господь разрешает узников. Господь отверзает очи слепым. Господь восставляет согбенных. Господь любит праведных. Господь хранит пришельцев, поддерживает сироту и вдову, а путь нечестивых извращает. Господь будет царствовать вовеки. Бог твой, Сион, в род и род. Аллилуйя. Псалмоспівець другим віршом говорить такі слова. Буду хвалити Господа, доколі жив. Алілуя. Наше життя сховане в Бозі. Господь Христос є наше життя. І коли ми перебуваємо в ньому, ми живі. Ми можемо славити Бога. Ми можемо дякувати Богу. Ми можемо схилятися перед Ним і радіти Його присутності. Ми можемо довірятися Йому. І як далі написано, блажен чоловік, котрий надіється на Господа і уповає на Бога своєго. Блаженна та людина, яка своєю опорою робить Бога. Цей світ надіється на щось людське. Цей світ надіється на якісь фінанси, на якусь владу, ще на якісь дії, але уповання народа Божого на Господа Ісуса Христа. Бо саме Він прийшов на цю землю, прийнявши плоть людську, постраждав, був розп'ятий, в третій день воскрес, вознісся, восів по правицю Отця, щоб ти і я, дорога душа, ми мали життя. Щоб ти і я, дорога душа, ми могли славити Бога. Буду восхваляти Господа, доколі жив. Буду петь Богу моєму, доколі єсть. Ми діти Божі. Сам Бог назвав нас своїми дітьми. І коли ми перебуваємо в Слові Його, коли ми перебуваємо в заповідях Його, коли наш розум відданий Йому, наше серце віддане Йому, наша душа належить Йому, коли ми повністю належимо Богу, ми перебуваємо в Ньому, живемо в Ньому і радіємо в Ньому. Бо лише Богу Отцю ми можемо принести хвалу через Господа нашого Ісуса Христа. Давайте преклонимося пред Богом, прославимо Його святе ім'я, вічного живого Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.